років круговерті добра. 6 років конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто». Щороку наше місто стає кращим, комфортнішим та об'єднує все більше небайдужих людей. За цей час подано 1233 заявки на участь. У минулі сезони підтримано 157 із них. За роки існування бюджет конкурсу сягнув 15 мільйонів гривень, які вкладено в інфраструктуру, волонтерство та патріотизм, культуру, освіту і спорт Запоріжжя й області. Наше місто стає кращим, і ми разом із ним. Адже ми – це місто.